кто водитель? Без маячків. Просто огородились фішками на перехресті. Хто водитель даного патрульного автомобіля? Можна ваше посвідчення? Хто такий? Громадянин України. Підкуйко Віталій Олекс Олегович до 19-го. Ваше, пожалуйста. Можна до нас знімати на камеру? Можна. Василенко Ярослав Володимирович. Ваше, можна? Ви працівник поліції? Так. Да. Можна ваше посвідчення? Начальник сектору превенції Ковальчук, моє прізвище. Я в курсі. Ковальчук Олександр Вікторович, до 18-го. Чого встановили громадянина? Вам як я показав. Інтересуюся. Всі коментарі прес-центр вів. Відповідно до доручення. Це ви вже вивчили таке, да? Я вас повідомляю. Відповідно до доручення. Ви вначалі машину беріть з порушенням. Без маячків на перехресті стоїть. Що це таке? Ви запитуєте, чого зупинили, пояснюю. Відповідно до доручення головного управління поліції в Київській області. Прийшло доручення по відпрацюванню незаконного обороту з металобрухту відповідно до статті 164 з позначкою 10 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Причина зупинки. Проводиться металобрухт, перевірені документи, все в порядку. Документи у вас є? А ви хто такий? Громадянин України. Як вас звати? Я представляюся вам не зобов'язаний. Ви... А чому ви проводите доволі... відео-фотозйомку? А тому що я так хочу. А потім ви будете викладати в інтернет? А конечно. Я не хочу, щоб викладали в інтернет. Бо це моє приватне. Ви зараз на службі? Я зараз на службі. Черкаси везете, так? Да? Щасливої дороги. Не вбачаюсь. Хто водій даного патрульного автомобіля? Я бачу, ви теж трошки неправильно паркуєте. Так, є таке. Є фото-відеофіксація правопорушення? Хто водій? Я ж не уїду. Що? Я ж не уїду, поки куди? На водія не зложимо протокол. Який протокол? За неправильну парковку. Хто буде зложити? Ви будете зложити? Працівник поліції, що це я? Вас тут троє. Який один із вас... Поліції? Один із вас зложить протокол за порушення. Прокурор, напишете протокол? Напишемо, не питання. Сьогодні якраз будемо в прокуратурі. Що стоїте на перехресті без проблискових? Без проблискових... Я приїхав і все зняв, ви не переживайте. Фіксуйте, фіксуйте. Тільки фіксувати треба, знаєте що?
хто паркував даний автомобіль, а не так, як він стоїть. А паркував не його. Не хочу я полотить. Машина заходилася на перекрестку, обстав на фішками. Та фішки ви не маєте право взагалі ставити, це... Як це не має право? От так це. Почитайте трохи правила дорожнього руху. І працівники поліції повинні бути постійно в патрулюванні, тобто не стоять на перехресті, так як в даний момент ви знаходитесь, стоїте. От і все. А що треба зупинити машину? Звісно. Не стоять тут, не шибать бабки. Хорошо, пришлешь. Зложишь без мене и пришлешь, хорошо? Да. Давай.